До міської ради заступник мера Сум Віктор Волонтерець потрапив у 97-му, одночасно із прийняттям Верховною Радою закону про органи місцевого самоврядування. Мені подобалась робота в місті. Як то кажуть, міг би бути і обласний рівень, але я якби корінний сумчанин, коли по праці народився, то я в Миколаєві, а по праці це корінний сумчанин. То мені хотілося працювати на місто, хотілося б приносити ту користь з тим досвідом, який я мав. Відтоді опікується проблемами громади, а з 2005 року і донині керує справами апарату мерії. Каже, органи місцевого самоврядування – ознака демократичної країни. Всі питання, які потрібно вирішувати в територіальній громаді, чи в селі, чи в місті, чи в селищі, потрібно органи, які будуть компактні, які будуть представляти інтересів цієї територіальної громади, і безпосередньо вихідці з цієї територіальної громади повинні бачити проблеми громади, відчувати їх і робити все для того, щоб громади жили достойно. Місцеве самоврядування на Сумщині – це близько 8 тисяч депутатів усіх рівнів. А ще понад 400 сільських та селищних, 18 районних та 15 міських громад. І ми разом, об'єднавшись в асоціації, працюємо, щоб на виконання зобов'язань наших людей. Це потужна сила, вона організовує не тільки роботу, але й життя людей на своїх територіях. І що я вам скажу, сьогодні ми з вами всі балакаємо про Європу. Оце європейська інституція, і вона працює 21 рік незалежності, і вона працює потужно на Україні. Сьогодні усі наші сили направлені на розвиток територій. І те, що сьогодні в день місцевого самоврядування згуртована громада, громада сьогодні – це не просто люди і влада, це єдиний колектив. Поки влада та громадяни визначаються зовнішньоекономічним вектором України, управлінці на місцях продовжують забезпечувати безпеку та порядок, тримаючи економічну та соціальну стабільність в регіонах. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ.